Доброго дня, шановні українці. Сьогодні в нас на огляді і в продажу автомобіль нашого клієнта Audi A3, 2 літра турбо, квадро, пробігу 75 тисяч кілометрів. Вона була з фронтальним пошкодженням, ще без пробігу по Україні. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Пробіг у нас на даний момент 75 тисяч кілометрів. Рік в неї модельний 2016. Двигун 2 літра турбо, 220 кінських сил, шестиступінчата автоматична трансмісія. Що стосовно технічного стану, тут нічого не займалися, не робили. Під капотом навіть нічого не милося, це як є з заводу, так як воно було. Не з заводу, вибачте, ну як вона прийшла з Америки, тут нічого ніхто не робив. По пошкодженню було фронтальне пошкодження більше так лівого кута. Фото з аукціону ви зараз в куті побачите. Капоти, крила рідні, вони робились, ви на аукціоні бачите, там підломи трошки є, так що приладом проходився, отут, де підлом є тут, і на торці капота трошки він тут робився. Ну, виглядає на дану мить все зараз охайно. Єдина дрібниця, оце крило взагалі не фарбоване, отут трошечки бачите, скол красочки є фарби. Фари поміняні оригінальні, касета повністю з радіаторами, вся повністю передня частина поміняна разом з бампером. Тут, наче все, так, лобове скло у нас рідне. Бачите, тут далі йде все в заводі. Єдине, що я знаходив підкрас, другим слоєм просто пофарбовано. Ну, до речі, по лакофарбовому покриттю вона достатньо охайна. Є от підкрас на цьому крилі трошечки і на дверку перехід, скоріш за все. І маленька отут, бачите, скольчик є. Ну, це ще з Америки, я так розумію, було. Тобто, типу, другим слоєм вона так пофарбована. От тут наче і все. Так, то крило в рідному, дах в рідному. Прийоми нічого не чіпались. Все, все інше всередині. До речі, вона на зимовій гумі. У комплектації у нас безключовий сенсорний доступ. Ось такий, бачите, стан салону, достатньо охайний. Єдиний тут от є трошечки якась така рисочка, бачите, от на цьому моменті. Але це не підлом, не тріщина, ну трошечки є тут. На цю подушку навантаження зазвичай йде при посадці. Отак воно все дуже-дуже приємне і охайне. Електропривід сидіння. Конвейерна дата в неї, дивіться, 12 місяць 15-го року, в нас вона розмитнилася, 15-го роком стала. Завода модельний рік 16-й, і в Америці в техпаспорті був 16-й. Розмитнення просто таким чином стає дорожче, і в нас по конвейерній даті розмитнюють. Так, в нас є підігрів дзеркал, електродзеркала, звісно, 4 склопідйомника, є датчик світла, ось її рідний пробіг зараз 75 тисяч кілометрів, шкіряне кермо достатньо охайне, про безпеку я щас трошки пізніше розповім. Круїз-контроль, монітор тут поміняний з рестайлової версії, от наскільки мені власник повідомив. Камера заднього виду, бачите, з проекцією, парктроніки по колу також є. До речі, ось вони вмикаються і вимикаються. Тепер монітор ми можемо так от прятати, ховати. Система стабілізації тут вимикається у нас. Чорна в нас стеля і отакий от панорамний дах, бачите. Ну це люк, в принципі, ні, не панорамний. Люк, вибачте. Тут у нас управління бортовиком. Цим екранчиком сюди вся інформація виводиться. Тепер це меню у нас теж звідси настраювати. В кілометрах бачите клімат в Цельсіях. І клімат двозонний. Підігріви передніх сидінь є. Трошечки я зараз приберу, щоб він нам не заважав. Так. Далі, шестиступінчата у нас трансмісія з спорт-режимом. З тіптроніком, зручним режимом. Тут управління від мультимедії. Мультимедіа русифікована, у нас навігації карти все прошита, сюди теж, наскільки я знаю, $300 покладено в це питання, щоб голова працювала як слід. Ну іначе тут і все. Ну тут управління мультимедією, голосовим вводом. Дивіться, при тому розкладу, що навіть в Audi A6 не дуже багато місця на другому ряду сидінь, то до A3 я не маю ніяких високих вимог. Я сиджу тут, підпираюсь колінами. Я з своїм ростом 193 см сиджу зараз сам за собою, щоб ви розуміли. Головою стелю теж я підпираю. От, тут є підлокітничок у нас такий. Так, тут у нас підстаканнички ось такі. І у нас тут має відкриватися ще отака кришечка. Бачите, місцем там, скажімо, для гаджетів. Так, це ми зробили.
Добре, ми сіли. Ну, зараз покажу, як звідси сідати і вилазити. Ну, не скажу, що дуже зручно. О, приблизно ось так. Так, багажний відсік тут отакий, він невисокий. Пару валіз тут лягає, але в цілому він охайний, чистий і приємний. Так, тут підіймаємо, дивимось, бачите, декаточка аудюшна. Є тут набор з інструментів. Тут все в заводі, наскільки я бачу, ніяких зауважень і питань нема. Шик. Показую вам, як відкривається люк. От так. Ось так це виглядає. По безпеці тут відпрацювало кермо і штора. Фото з аукціону ви зараз побачите. Зі слів власника все відновлено і зроблено. Скажімо так, я в цьому майже впевнений, але перевірити ніколи не буде зайвим. Так що, будь ласка, для перевірок ми предоставимо автомобіль, якщо треба, перевіряти. За кермом, як завжди, в Audi досить зручно. Класно. Я зараз тільки стартанув, це моє перше знайомство з цим автомобілем. Ну, на другому ряду сидінь в Audi в цілому, в багатьох немцях, не дуже якось вони роблять багато місця для високих людей, скажімо так. Да? Для середнього росту, для маленьких людей там комфортно. А от для мене, ну, зазвичай, ну, тільки в Q7 мені зручно. Так от і в Q5, і в A6 зазвичай маловато щось місця вони роблять для мене там. Так що так, ну, рушаємо. При всьому тому, що я ще трошечки зараз ще й сидушку опустив вниз, бо вона була приподнята, а я під себе ще вниз опустив. Тобто воно стане мені там ще незручніше. Ну, це от єдиний аргумент, який я можу сказати про цю автівку. А в цілому, тут про інші враження треба казати, як вона їде. Ми зараз це спробуємо на тест-драйві в такому маленькому заїзді. Як вона рулиться за кермом, звісно, в Audi, ну, прям кайфово. Зараз ми переїдемо через трамвайні рейки. Кліренс, я розумію, що тут має бути невисоким, тому я не скакаю дуже швидко по ним. Але по звукам відпрацьовує підвіска тиха. Ну і пробігу тут ще замало, підвіска в Audi ресурсна, до речі. Пробуємо ми розгін від 0 до сотні в спорт-режимі. Набираємо ми вгору. І робимо сотню. Розгін дуже приємний. Достатньо швидко, я бачу це по дистанції, ви по секундам якось відчуваєте. Ну, достатньо швидко вона розганяється. Але впевнено сидиш за кермом, тобто нема такої ситуації, що машина там бовтає, якось водить, що ти не впевнено все відчуваєш. Ну, гальма, до речі, теж такі ж ефективні, як в Audi і мають бути. Прикольно, що якщо нам раптом заважає екранчик, бачите, ми його можемо таким чином прибрати, і він нам більше не заважає. Дуже цікаво мені спробувати, як вона по жорсткості буде саме на поганій дорозі, бо по асфальту вона то тримається кльово. Я відчуваю це впевнено, а зараз їдемо з асфальту і спробуємо відчути, як воно буде. Так, от і пробуємо. Ви знаєте, комфортно, не можу пожалуватись на те, що дуже жорстко чи ще щось, тобто приємно. Що можу сказати, що по моїм відчуттям, це все ж таки, знаєте, більш молодіжна автівка, тому що вона і не дуже велика по місцю, але виглядає достатньо елегантно і їде достатньо бадьоро. Ну от мені, я себе відчуваю молодше за кермом цього автомобіля, тому, напевно, в мене такі є враження. Але філософія тут саме така. Коробка тут поводить себе достатньо чітко, все перемикається як слід. Я не знаю саме на рахунок надійності цих тут мехатронік, наскільки я знаю, коробка трансмісія стоїть. Щодо цих саме двигунів двохлітрових турбованих по Audi, я не дуже знаюся. От, але, ну, напевно, ви маєте можливість це прочитати в інтернеті. Двигун тут потужністю 220 кінських сил, якщо я забув про це сказати. Отака інформація. Ну, їде вона достатньо жваво. На спорт-режимі, звісно, цікавіше, бо вона одразу перекидає на понижену передачу. Так, ну, кайфово ні. Взагалі, я вам в двох словах поділився своїми емоціями, враженнями. Ви приїжджаєте, набираєте. Німця не буде зайвим точно перевірити на СТО, щоб впевнились, переконались, що все добре. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха Трендавт. Я всім бажаю миру, ну, а нам перемоги. Слава Україні!